вересня Українська греко-католицька церква переходить на новий календар. Що це означатиме для вірян? 40 картин українських художників розмістили в обласному онкодиспансері. Для чого це зробили? У Тернополі відбувся благодійний Кубок України з більярдного спорту. Скільки коштів зібрали? Українська греко-католицька церква переходить на новий календарний стиль, розповів глава УГКЦ Святослав Шевчук. За його словами, відповідно до змін, наступне Різдво святкуватимуть 25 грудня, а Великдень святкуватимуть, як і раніше. Перехід на новий календар відбудеться 1 вересня цього року. Потрібно зауважити, що літургійний календар має так, якби, два цикли, так? Або два види свят, які ми святкуємо. Одні з них ми святкуємо за сонячним календарем. І це так звані нерухомі свята. Свята, які завжди кожного року випадають в одну і ту саму календарну дату. А є інша група свят, інший цикл, який ми святкуємо за місячним календарем. Це так звана пасхалія, тобто свята, які пов'язані із святом Пасхи. І це є так звані рухомі свята, тому що Пасха випадає завжди в неділю, тобто завжди на іншу дату. Ми переходимо на новий стиль лише щодо нерухомих свят. Відповідно до візантійської традиції, літургійний рік починається не 1 січня, але починається 1 вересня. Це є початок церковного року. І коли, значить, ми жили за юліанським календарем, то начало індикта ми починали 14 вересня. Тому початок цього нового, значить, календарного життя ми хочемо розпочати відповідно до початку літургійного року. Таким чином, ми переходимо на новий стиль для нерухомих свят 1 вересня. Релігієзнавиця Елла Бистрицька рішення про перехід на календар за григоріанським стилем коментує так. Загалом дискусія щодо календаря, вона ж ведеться вже не один рік. І фактично це питання уже визріло. Тобто, згідно соціологічного опитування, яке було проведено, більшість населення України вважає, що правильно святкувати Різдво, так як святкується увесь християнський світ, тобто 25 грудня. І от якраз рішення, яке прийняв Синод Греко-католицької церкви, воно стосується нерухомих свят, тобто свят різдвяного циклу, які незмінно святкуються в один і той же самий день. Ну і тут, звичайно, є і певний політичний момент, так як завжди було в календарних реформах, тому що для українців календар – це був чинником ідентифікації себе. Православна церква України собор щодо календарної реформи запланувала провести 24 травня, каже Елла Бистрицька. Це обласний будинок дитини в Тернополі. Зараз тут перебувають 62 дітей, 22 з них з Києва. Адже в березні один із дитячих будинків столиці через обстріли переїхав сюди, розповіла директорка закладу Інга Кубей. Грає. Бачу, грає. Аби дізнатися, скільки ще дітей зможе при потребі прийняти заклад та в яких умовах живуть внутрішньопереміщені діти, приїхала віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Дітей ми можемо прийняти там 100-200 діток, не більше. Ні, не тільки цей будинок, я загалом по Тернопільщині говорю. Тільки 100 дітей можуть прийняти? Ну, умовно, це ми ж про сиріт. У нас немає так багато, слава Богу, сиріт, щоб от, у нас уже ж все ж майже релоковано, майже переміщено. Але питання нових хвиль, так? Ми думаємо, якщо буде, наприклад, ми готуємось. Інга Кубей каже, цей будинок дитини зможе прийняти ще до 40 дітей. Для цього буде потрібно збільшити також кількість персоналу. В разі такої критичної ситуації загальна кількість дітей може складати 80-90. Ну, критична цифра – це 100. Це вже буде дуже велике скупчення. Мається на увазі критично по території, по площах. Хоча решта матеріально-технічна база мається на увазі ліжка, обладнання, постіль, годування. У нас є все, одяг розраховано на, точно розраховано може бути на 100 дітей.
Ірина Верещук розповідає, також відвідала одне із релокованих підприємств. Власники розповіли, що не знали, куди звертатися з питань переміщення бізнесу. Тому, каже, планують створити єдиний інтернет-ресурс, де переселенці зможуть знайти інформацію, яку допомогу можна отримати у кожній з областей. Наприклад, ми повернулися з Львівщини, і от у них такий центр є, і він дуже добре працює. Наказом керівництва ОА було створено координаційний центр. При кожному райвійськовій адміністрації районі був виділений заступник, який відповідає. Туди ж війшли і наші міжнародні партнери, всі, хто надають грантову підтримку на всі рівні, так, і психологічну, і роботу, і жінкам, всім, які тільки є. Це все є акумульовано при голові ОВА. Він точно знає, до кого звернутись, все по вертикалі, туди входять голови тергромад, і ви правильно кажете, комунікація набагато ефективніша. І тому оцей центр, який вже є апробовано, де вже це працює, ми будемо масштабувати по всій Україні. Також, каже міністерка з питань реінтеграції окупованих територій на Львівщині, переселенці повідомляли їй, що є проблеми із виплатами державної допомоги. На Львівщині я була подивована, величезний заклад, багато людей проживає, половина з них ВПО вже 3 місяці не бачили. Так не може бути. Кожного місяця є виплати, буває затримка 10 днів, 15, коли кошти так приходять, ну макрофін так званий, коли кошти приходять на рахунок. Але 3 місяці – це неправильно, так не може, за що живуть люди? І це треба теж розуміти. Тому моє завдання – налаштувати органи соціального захисту, щоб вони йшли в такі гуртожитки, щоб вони йшли в місця компактного проживання, брали список людей і їхніх потреб. Бо в когось немає взагалі виплат, у когось вони затримуються, хтось не отримує на дітей, хтось зареєструвався в дії і чомусь все зависло. То в такому випадку, коли ми маємо список таких проблем, ми їх дуже швидко вирішуємо. На центральному рівні це декілька днів і вже нарахування зроблені. За словами начальника обласної військової адміністрації Володимира Труша, на Тернопільщині зараз проживають 86 тисяч переселенців. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянка Ольга Навроцька – одна з тих, кому вдалося подолати рак. Цю недугу у неї виявили в травні минулого року, розповідає жінка. Почалася боротьба хіміотерапії і нещодавно у грудні я перенесла операцію. І знаючи весь цей шлях, мені тепер зрозуміло біль людей, біль онкохворих людей. Щоб підтримати людей, які захворіли на рак та проходять лікування в обласному онкодиспансері, вирішила організувати мистецьку акцію за участю художників, розповідає Ольга Навроцька. Така ідея в мене виникла при тому, коли я була в онкодиспансері і бачила звичайні сірі стіни цього закладу. Але важливо людині, яка прийшла на огляд або чекає на свої аналізи, вийти з кабінету і побачити в коридорі, наприклад, намальовану картину з ангелом чи з жінкою, чи, наприклад, як оцю асоціацію, і прочитати під нею мотивуючий підпис, що все окей, все буде добре. Це одна із 7 картин, яку для підтримки онкохворих передав тернопільський художник Тарас Гірняк. До благодійної акції чоловік долучився разом зі своїми учнями. Старався підбирати, щоб якісь були такі менш-більш для душі цікаві і спокійні, щоб людей налаштовували на якісь такі хороші моменти, там є і підсніжники, і абстракції, і жіночі силуети, і щоб воно якось налаштовувало на хороший настрій. На виставці загалом представили 45 картин. Їх розмістили у фойє та у відділеннях онкодиспансеру. Свої картини передала на підтримку онкохворих і тернопільська художниця Любов Поворозник. Зібрала картини ті, які несуть позитив, які несуть настрій, які сама малювала з дуже хорошим настроєм. І вирішила просто, що це саме ті, які будуть дарувати радість іншим. До благодійної акції на підтримку онкохворих долучилася художниця зі Львова Ірена Черніцька, розповідає організаторка заходу Ольга Навроцька. Це львівська художниця, яка передала 3 свої картини, це здебільшого квіти. На відкриття виставки прийшла психологиня, голова громадської організації «Амазонки Тернопілля» Марина Ораб. Жінка також хворіла на рак. 70% процесу залежить саме від психологічного налаштування, від установок, від емоційного стану, від оптимізму, від позитивного налаштування. І картини якомога краще цьому сприяються. Тому оця ініціатива, вона ну просто дуже потрібна і дуже корисна. За минулий рік в області зареєстрували понад 3,5 тисячі онкологічних захворювань, розповів генеральний директор онкодиспансеру Леонід Шкробот. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
перше заняття курсу «Смартфон від А до Я» у обласній бібліотеці для молоді теоретичне, каже інженер відділу інформаційних технологій Віктор Голубінка. Під час нього учасники дізнаються, як правильно користуватися смартфоном. Якщо ви щойно придбали смартфон, нам потрібно такі базові речі. Це сім-карта, тому що без нього це буде просто екранчик, екранчик з іграми і так далі. Він буде не до кінця розкритий. Так, і це все обов'язково, навіть ваш звичайний старий сотовий телефон вже мав сім-карту. Ви можете просто перенести його собі у смартфон і перенести контакти, ті, що були у вас в попередньому телефоні. Також під час заняття Віктор Голубінка розповів про те, як телефонувати, заряджати телефон, вмикати Wi-Fi або мобільний інтернет. Це заняття відвідала киянка Людмила Ропій. Їй 70 років. Каже, смартфон купила вже у Тернополі. Зараз тут дуже багато вільного часу у мене в Тернополі. Весну я збираюся повертатись до Києва, і якраз є час для вивчення таких важливих питань, які можуть виникнути у період користування смартфоном. Я дуже так поверхово знайома, тільки телефонувала до цього часу. Тернополянка Надія розповідає, про цей курс дізналася від знайомої. Хочу придбати новий телефон і, ну, і хочу бути на рівні з молодими, щоб користуватися відповідно ним. Цей курс у обласній бібліотеці для молоді безкоштовний. Його можуть відвідувати 10 попередньо зареєстрованих людей, розповів Віктор Голубінка. Заняття відбуватимуться щонеділі о 13-й годині. Провожу курси смартфон від А до Я для категорії людей 45+. Це вже йде середні і старші роки. Ну, в принципі, загалом так ходять 50-60 років. Це була ініціатива нашої бібліотеки ще в листопаді місяці, тобто це вже йде перезапуск курсу. Минулого разу ми випустили 10 осіб з такого курсу і було 7 занять. Цього разу ми вже вирішили збільшити кількість занять, тому що ми зрозуміли, що потрібно, що люди хочуть дізнаватись більше, і нам цього часу недостатньо. Якщо ви не маєте смартфону, це не біда. Ми надаємо планшети для практики. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У змаганнях з більярдного спорту взяли участь 32 учасники з Тернополя, Львова, Харкова, Хмельницького, Дніпра. Серед них 84-річний тернополянин Ростислав Ляшчук. У більярд чоловік грає понад 60 років. Він не лише долучився до збору грошей на дрон для ЗСУ, але й написав вірша, щоб підтримати українських захисників. Воює воїн наш завзято. Він нищить іродів проклятих, щоб жити в світлі, не в пітьмі на Богом даній нам землі. Такі змагання з більярдного спорту у Тернополі проводять 19 років поспіль, розповідає керівник обласної національної федерації більярду Андрій Мазепа. Це кубок Абриколя, але цього року це є ще й кубок України. Одна з цілей змагань – це зібрати кошти на дрон Mavic 3 для Збройних сил України. Гарантований призовий фонд виставлений порядка 30 тисяч гривень, з них 10 тисяч гривень йде на дрон. Також додаткові кошти. Всі, хто, будь-хто, ви теж можете долучатися, всі бажаючі, здають кошти. І вартість такого дрона близько 80 тисяч гривень. До благодійної гри у більярд долучився харків'янин Таймур Ісмаїлов. Після початку повномасштабної війни чоловік з сім'єю переїхав до Тернополя. В цих змаганнях я взяв участь, бо йде збір на ЗСУ. Допомога на дрон. Це дуже важлива річ для них, і ми стараємося у міру можливостей. І надіюся, що перемога буде за нами. Побіда буде за нами. Тернополянка Юлія Малахова – єдина жінка, яка бере участь у турнірі. Це дуже важливий крок, насправді, бо потрібно зараз допомагати всім, чим можемо, і кожен, чим може, і допомагаємо. У мене тато волонтерить, допомагає, їздить туди, возить продукти і гуманітарну допомогу. Я сподіваюся, що ми назбираємо, відправимо ті гроші. Чемпіонат більярдного спорту тривав упродовж 2 днів. За результатами змагань перше місце і кубок переможця виборов львів'янин Олександр Лапшин. На другому місці більярдист з Чернівців Андрій Булава. Третє місце розділили брати з Тернополя Андрій та Володимир Сеники. Любов Адомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.